Команда істориків Ковицького університету виявила рідкісні арабські рукописи у грецькому монастирі на горі Афон. За попередньою оцінкою, записи належать до перших віків становлення ісламу. За словами координатора пошуків доктора Абдулхаді Аль-Аджмі, у рукописах містяться наукові спостереження, інформація про щоденні події того часу, релігійні аспекти. Ці записи можуть стати важливим орієнтиром для вчених, які досліджують зв'язки Греції з арабським світом. Як потрапили мусульманські тексти до християнського монастиря, науковці поки що пояснити не можуть.